Ужгородка пані Олександра страждала протрузійними болями внизу спини, турбувала зона між лопатками. Протракційний стіл досі не чула, порекомендували знайомі. Далі звернулася до лікаря, який направив на процедури. Наразі вже п'ята. Чесно кажучи, після перших двох процедур я відчувала сильнішу боль, ніж до того. Але він мене заспокоїв, сказав, що це так можливо, що потім буде легше. І дійсно, ну зараз це вже десь майже п'ята або шоста моя процедура. Я відчуваю себе набагато легше і навіть не відчуваю вже болю. Так що я задоволена. Апарат тракційної терапії встановили в Ужгородській поліклініці і почали використовувати з 1 січня 2023 року. Тут імобілізується верхня частина, тобто ми фіксуємо її за грудний пояс, потім фіксуємо рухому частину за крижові відділи, і воно просто, простими словами, розтягає, і на цьому все. Тут є рухома, нерухома частина і є рухома частина. Понад сотні пацієнтів вже відчули переваги сучасного лікування. Інтерфейс захворювання у нас дуже великий, тому що тут практично є все відображення захворювань опорно-рухового апарату, яке тільки можливе. Це апарат тракційної терапії БТЛ, він один із самих новіших, які зараз є на ринку України. І от у нас є це своє відображення. От ми маємо поясничний відділ, і тут перелік захворювань, на які ми можемо дати людям допомогу. От в даному випадку у нас є протрузія, і ми натискаємо протрузія, задаємо параметри ваги і нажимаємо старт. Це розумний апарат, він сам відчуває, скільки потрібно потягнути, натягнути в разі якихось дискомфортних відчуттів, він сам припиняє свою роботу, тому нашкодити абсолютно він не може. Спектр діагнозів щодо опорно-рухового апарату, яким показане лікування цим приладом, дуже широкий. Навіть вплоть до епікондилітів, починаючи від артрозів колінних суглоб і закінчуючи остеохондрозом або дегенеративним дистрофічним захворюванням шийного відділу хребта. Тракція – це просто витягнення. Воно витягує і тим самим покращує і кровообмін, і лімфатичні процеси, і лімфообіг. І за рахунок цього кровопостачання покращується загальний стан пацієнта, зменшується болі. Від 10 хвилин і більше триває одна процедура. Курс від 5 до 10 відвідувань. Залежить від зони, діагнозу та патології. Варто додати, це єдиний такий апарат у державних комунальних закладах Закарпаття. Тракційний стіл дороговартісний – понад 100 тисяч гривень. Придбали і встановили його у міській поліклініці за благодійні кошти. З початку військової агресії Росії від України у нас дуже склалася складна ситуація з переселенцями. Ви знаєте, наша область, від них найбільше вони до нас приходили і дуже потребували реабілітаційної допомоги. Ми почали звертатися до різних благодійних організацій, вони нам надавали, чим могли допомогти. І завдяки благодійному фонду «Український медичний альянс», вони нам придбали, були і апарат ударно-хвильової терапії, і тракційний стіл. Це гроші на цей апарат збирала українська спільнота у Америці. Аби безкоштовно пройти курс тракційної терапії, треба взяти електронне направлення у сімейного лікаря до фізіотерапевта. Апаратне лікування проходить у 109-му кабінеті на другому поверсі міської поліклініки.